Артуре, вітаємо тебе з перемогою. Сьогодні склад 19-11 зробила безперечно диво, відігралася по ходу матчу і на останніх секундах другого додаткового часу забили другий гол. Твій коментар по сьогоднішній грі? Всі налаштовувались на цю гру по максимальному, всі розуміли, що буде важка гра, що ми будемо битись першої до останньої хвилини. Якщо чесно, відчували, що команда суперників десь в кінці вже трошки розслабилась, напевно, подумали, що вони вже все, вже нас пройшли. Хоча нам говорили навпаки до останніх хвилини грати, ми навпаки розраховували, що вони будуть битись просто до фінального свистка. Ну, для нас це зіграло хорошим уроком для нас. Ми забили на останніх секундах і перший гол, і другий. Пройшли далі, дякуємо Богу за це. Плюс нам потрібно було реабілітовуватись після останньої гри чемпіонату, яку ми, чесно кажучи, провалили. Ми це розуміли, хотіли потішити своїх вболівальників, і слава Богу, нам це вдалося. Артуре, сьогодні не без твоїх вдалих дій. Вболівальники однозначно помітили те твої вдалі підкати. Я їх нарахував особисто 4. Це, звичайно, що дало надію і віру у хлопців. Яке твоє особисте було налаштування на цей поєдинок? Я був максимально заряджений на цю ігру. Ну, я, в принципі, завжди на всі ігри, немає такого, щоб виходив там з якоюсь недооцінкою суперника. Я рахую, що любу ігру треба грати на максимальній самовіддачі. Чи це просто вийти десь покопати в дворі, чи це на професійному рівні, всюди потрібно віддавати себе на максимум. Плюс подвійна мотивація для мене була, що ми з ними останню ігру грали на зборах, ми проіграли, хотілося трошки, ну, поміняти нашу статистику особисту, і всі хлопці так само хотіли обіграти їх після останньої нашої гри. Артуре, традиційно декілька слів для наших вболівальників. Вболівальникам хочемо подякувати від себе, від всієї команди, від тренерського штабу, від цього колективу «Скала 19-11» за вашу підтримку. Вона є просто неймовірною, ми відчуваємо, ми вас чуємо під час ігри, хоч ми деколи не звертаємо увагу, емоції нам не дозволяють. Але ви ті, заради кого ми, коли навіть падаємо на коліна і важко вставати, ми все одно встаємо, хочемо йти далі. Дякую вам за те, що ви приходите в такі важкі часи подивитись на футбол, залишаєте свої сім'ї, віддаєтесь нам повністю 1-2 години, навіть так як сьогодні трошки затрималось довше. Ми це дуже цінуємо і будемо раді вас бачити на всі ігри і будемо завжди старатися вас тільки радувати. Артуре, на завершення, на кого би хотів потрапити у наступній стадії? Та в мене немає таких команд, на кого би хотілося. Головне, щоб ми проходили далі, хто би там далі нас не чекав. Я впевнений, що яка би команда нас не чекала попереду, що ми дамо гідний бій і в нас будуть всі шанси на прохід. У нас чудовий колектив, хороший тренерський склад, хороші тренування. Розбираємо наші ігри, розбираємо суперників, воно нам допомагає, і я впевнений, що і далі ми попсуємо нерви, яка би там команда сюди не приїхала. Як мінімум ще на одну гру Кубок України залишається в строю. З нами був Артур Яната, капітан футбольного клубу «Скала 19-11».